Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу Нумізмати. У нас сьогодні на огляді до мене мою колекцію потрав ось такий ось набор 2014 року. Ось набір монет України. В інтернеті дуже багато інформації по даному набору. Ось, ну, мені потрапив, я вам вирішив виставити на огляд даний набір. Ось є інформація, Національний банк України. Національний банк України випустив колекційний набір обігових та розмінних монет України, присвячений щорічному всеукраїнському конкурсу дитячого малюнку на тему «Національний банк майбутнього». Ось таке. Даний набор зроблений просто в прекрасному вигляді. Прекрасні дитячі малюнки. Коротка інформація по даним монеткам. Що де? Яка маса, діаметр, матеріал. Ось. Ну і по самому набору. Такий ось в такому гарному футлярі. Що в наборі у нас є 1, 2, 5, 10, 25, 50 і 1 гривня 2014 року. Монети всі був. Такі ось в доброму вигляді. Ну, можна так сказати, дуже красивий сам жетончик, виконаний гарненько. Ось. Всі монети в прекрасному стані. 14 року. Пластикового футлярі. Ось такий ось у нас набор. Ось. Банк України. Яка ж ціна по каталогу? Я візьму в інтернеті, можете зайти. В інтернеті ціна на них зараз. На даний стан у нас зараз травень 2020 року. Ось. Ціна на них дуже просіла. Подивимося по каталогу. Максима Загреба, скільки ж коштує даний набор. Кстати, глянув сразу попав. Чи тільки у нас 14 року коштує 450 гривень. Одна монетка під 5 копійок. 1 гривня 14 року. 1 гривня 14 року. Вже заодно подивимося. Коштує у нас тільки в наборах пуфі 500 гривень. Такий ось так. Ну, сам набор. Сам набор у нас тут. Ось так, що у нас тираж набору, у нас 10 тисяч штук, тут щось так указано, є у нас тут номер тиражу чи немає, ось якось не звертав уваги, номер тут, ну, кількість указано, але який це по номеру, ніде нам на упаковці не вказано. Немає. Ніде не вказано. Так, кількість їх тираж, їх 10 тисяч штук. Набор коштує 3,5 тисячі. Ну, не буде стільки, не коштує стільки. Ось. Це тут в цьому каталозі дуже завищена ціна. Ну, набори, самі бачили, дуже цікаві.
результаті, в чому рідкість, вже 1 копійка 2014 року, нас вже не крапувалися. Одна. Здається, може, помиляюся. Да, вони вже не карбувалися, тобто вони вже були виведені з обігу, то є так, що 450 гривень стоїть 1 копійка 2014 року, то є 2012 року була остання монетка, останній рік по 1 копійці, яка була викарбована для обіходу. Тобто надалі вони були виведені, більш не карбувалися, 2 копійки у нас ще є, що ще теж 2012 році крабувалися, вже 13-й, 14-й тільки в наборах. Ось на 5 копійок ще карбувалися у нас. Тобто штампувалися, так, да, є 14-го. Ось в хорошому. Він ці стані 1 гривня, а в тиражі НБУ 450 гривень. Так що ось така ось у нас коротка інформація по даному набору. Більш детальніше. От, у принципі, нема що показувати, тільки загальний вигляд. Чудовий набор, дуже мені подобається. Набори я взагалі люблю. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. На моєму YouTube-каналі буде ще багато цікавого. Я сподіваюся, монет представлений до вашої уваги. Всім до побачення.